Вітаю на каналі OpenLS. Мене звати Олександр. В ефірі Rusty Lake, той що Paradise. Продовжуємо. Якраз ми ось нещодавно, а тут їх вже немає. Зіграли музичку в минулій серії, прикольно. Ця чума називається щось... Ота-та-та, саранча чи щось типу того. Ніфіга собі тут туман який. Ага. Так, слідкуємо. Диви, тут... А, в них різні пінтіфлюшки. Давай запам'ятаємо, які із них. Тут, короче, стрілочка... Такий гачечок вправо. І тут гачечок вправо. Але тут без дюрочки, а тут з дюрочкою. Окей, гачечок вправо. Тут гачечок вліво. Тут верхній гачечок вправо, і тут верхній гачечок вправо, але гостренький. Так, гачечок вправо, гачечок вліво, повний. Гачечок вправо, гачечок вліво. Є. Гачечок вправо, гачечок вправо, гострий, гачечок вправо. Ух ти, йомаю. Гачечок... Гачечок вправо. Гачечок вправо гострий. Оце? Да. Окей. Далі з дюркою. Право, ліво, право. Я не пам'ятаю. Оце з дюркою. Потім... сука. Ні, це ліво. Блін. Так, з дюркою. Право, ліво, право. Ще раз покажи. З дюркою. Право, ліво, право. Хвилястий. З дюркою. Право. Вліво, вправо. Ху! Ніфіга себе тут запам'ятовувати потрібно. Ще. Так, вліво, вправо гострий. Вліво з дюркою. А, ти, чекай! Ти чого? Алло! Чекай, вліво це де? Так, це оцей. Далі іде оцей. Ой, блін. Ще раз. Оцей, потім цей, цей. Оцей, цей, цей. Потім два рази оцей. Фак, не той. Оцей, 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 оцей. Ха! Це ще треба. Так, гострий, без дюрки, з дюркою. Оце гострий? Так, да, оце гострий. Так, нижній. Потім верхній, лівий. Чекай, чекай, чекай! Так, нижній, лівий, верхній, лівий. Нижній, лівий. Потім оцей. Нижній. Так, так. Так, так. Яйце відклав. Яйце відклав, диви. Ого, яйце, блін. Фу, боже, я ненавиджу комах. Я ненавиджу комах. О, ні. Богомол. Якийсь богомол лізе. Ніхрена собі він здоровий. Офігеть. Знаєте, що мені це нагадало? Фільм «Імла» по цьому, по Стівену Кінгу. Охрененна книжка, фільм прикольний. І це прям, ну диви. І музичка наче дуже схожа. Так, окей. Ага, потопав, потопав богомол. Якісь в нього, звісно, ноги здорові. Все, ми тут все зробили, здається. Ах ти, я можу сюди йти. Ага, бачиш, тут імла і цей. Аж ми ж не бачимо ніфіга, і тут кружочок такий малюється. Окей. Так, сова. Пішла нахер. Так, тут нічого. Давай далі. Гілячко. Я не знаю, тут, мабуть, потрібно щось зробити. Опа, а це що? Метелику.
бренд полетів. Щось ми одну зганяємо усіх. А все? Окей. Виходить, що ми все зробили. Ага, сова тут. Так, йдемо за совою. Йдемо за совою. Око. Коза. Щось це таке. Що мені це око дає? Не второпаю. Офігеть! Офігеть! Так, це прям точно як з фільма. Жесть, так, що ми... Ага, очі забрали. Жесть. Це він буде зараз ходить по всій локації. Ага, він ходить туди-сюди, і я можу керувати цим. Ха. Цікаво. Ладно, пішли поки сюди. Так, світлячки. І знову це сова до куча. Ні, поки в будинок зайдемо. Сови не те, з чим вони кажуться. Добре, сестричко, добре. Eyes blinded by the fog cannot see the truth. Очі, засліплені димом, туманом, не бачать правди. Вона сліпа? А в мене є очі, на. Що мені зробити? Так, я бачу цих світлячків, і що? Я не... І що? Світлячки. Так, це щось би мало значити. Ага, а тута... Хрестик. Зліва від кози, короче, якийсь хрестик. Тут треба викопати щось, мені треба лопата. Дуже дякую. А тут якісь три крапочки біля світлячків. Над кожним із них праворуч зверху. Добре, давай подивимось. А, ось і лопата, до речі, дякую. Дякую. Ага, бачу метелика. Так. Ну, порубати я не можу це дерево. Праворуч, зверху від кожного... А, треба виставити їх? А яким макаром мені їх виставити, якщо я точно не бачу? Ще раз, давай сходимо, глянемо. Як вони... А, диви, позиція змінилась. Окей, прикольно. Так, давай, верхнього набагато правіше, чуть-чуть. Всіх набагато правіше і вище. Всіх набагато правіше і вище. Жить. І отак. А цей вже в краю в самому, він не лізе. А, воно зеркально від... А, воно зеркально від... Ого. Добре. Тоді лівіше і нижче. А ну, давай одного поставимо. Так, оце він, чи що, лівий? Його точно уверх. Давай вверх подамо. Щас провіримо. Уверх подамо. Це він? Ні, це не він. Воно не міняє позицію. Якої хіра? А чо? Давай донизу. Так, він ось внизу. Ну це срака так виставлять, звісно. Кожного разу. Ну ось так, я майже його поставив. Давай ще трошки. Отак десь. Ану. Дива, сислі! Він не підлазе. Так, все, я не знаю. Пішли поки далі. А, знову матінка. Тінь наш... Вже мої спогади ключ до твого майбутнього. Дуже дякую, матінко. Ти пожертвувала нами. А, ми ж розбили цю херню. Точно. Так, що всередині?
Що всередині пусто? Пусто. Там хтось плавав на річці. Треба заглянути туди. Хто це тут плаває? Бабуська! А ти що тут плаваєш? Ти хочеш ріг. Я дуже радий за тебе. А, ми козу там це пришибли. Може в неї ріг був? Ти подиви, вони змінюють положення постійно. Якого хера? Ну та, диви, змінили два штуки. Отак, а тут отак. Це мені куди їх перетягнути треба? Ось отак перетягнути. Вони мене бісять просто. Ну, їх треба, мабуть, ж виставити, дивись. Але вони не долазять до цього, я не знаю. Все, отстаньте одна. Так, тут це хір ходить. А, треба викопати, треба викопати. Я пам'ятаю, зліва від цього сова. Зжере сову, чуєш? А ну він зжере сову, дивно. Цікаво. Отут десь клад чи щось типу того. А ну? Ні, йому пофігу. Та-та-та-та-та-та-та, хорошо. Клас, ключ треба. Фак. А де ж мені ключ дістати? Ти бачиш очі тут? Це часом не світлячки, а це, ну... Дивно. Що ми ще дізнали? Чекай, а де сова ділась? А де сова ділась? Тут нема. А. Така тиша. Майже музички немає. Так, ти тут стрибаєш, да? Угу. Ох ти, а це що шо? Ледь помітив. Окей, так, далі. Я не знаю, що мені робити далі. Мені, мабуть, все-таки треба з світлячками загадку розгадувати. Бо фіг його знає. Типу, сова десь літає, щось не... І ріг потрібен. А я не знаю, де мені ріг знайти. І цей хер тут ходить, не второкаю чого. Так, з світлячками щось робити треба. Ну диви, ну око ж тут неспроста. Я зрозумів, що воно дзеркально відображається, але, ну, щось я це... Не можу ніяк вистромити їх. Ну, отак, типу, якось воно отак, отак і отак. Не знаю. Десь, ну, майже. Тільки всіх ще треба ліворуч трохи. Давай. Давай спробуємо. Що, трошки вище? Воно таке відчуття, ніби, ну, не налазить на ці, ці. Ніяких ні позначок, нічого немає. А, диви, щось попав. Так, цього лівіше, цього правіше. А, це лівий, лівого лівіше, правого... І правого лівіше. Правого чуть-чуть геть. Правого чуть-чуть геть. А лівого чуть подалі. Ух, ти злякався. О, получилось, диви. Ніфіга собі. Нарешті. Так. Світлячок знайшли. І якого бенері ми тепер світлячків цих? Нащо вони нам? Нащо нам світлячки? Ти світлячків будеш, чувак? Навряд чи. А в іншому оці тільки оце? Та, ну та, ну та. Там все, більш нічого нема. Окей. Ключа ми поки так і не знайшли, і я не второкую. Може ти будеш світлячка? Ні. Знову метелик. І знову мамуська. Ага! Сова прилетіла в гнізду. І ми її покормили світлячком. Клас.
Зжер його. Не зжер. Ключ. Ніхрена. Крутяк. Якась дічкується. Просто. Так, тут я нікуди більш не можу? Ні, я більш нікуди не можу. Просто якась дічкується, не знаю. Я останні просто ці чуми, я не розумію просто, що я роблю. Ріг. Прекрасно. Знову металик. Всіх металиків знайшов. Всіх металиків. Я не розумію, що це око означає. Абсолютно. І знову мамуська. Що ти тут ходиш? Так, все, з сестричкою ми розібралися. І он стоїть, диви. Ну, веде нас, веде. 100%. Так, бабуська, тримай. Тримай. Якого хера тут коїться? О, ку. Так швидко, ніфіга собі. Ти маєш іти. Прекрасно, прекрасно. Дуже коротка і незрозуміла чума. Про саранчу. Але прикольна така цей по фільму начебто. Атмосферна. Так, все, саранчу є. Тепер що, місяць? Чи отой будиночок, чи що це там таке? Я так і місяць. The ninth plague. Дев'ята чума. Темрява. Клас, нічна стала. Так, дивимося одразу на дворі, що? На дворі пусто. І тут пусто. А що я так можу зробити? Дивно. Та чекай, я на дерев тикав. Це ще? Йдемо одразу. Дятлик. Так, окей. Один, два, три, чотири. Давай так. А як я робив, щоб це шевелилось? Дивіться, шевелиться. Один, два. А, може вже вона пошевелилась, типу, там. Та спустись, твою ти мать. Три. І чотири. Все. Ну, один. Два. Три. Чотири. Я зробив так. Шматочок кори. Корисно. Добре, дякую. Так, все, з дятлом розібрались. Ага! Що у вас за свято тут? Батяй! Son, be prepared. Сину, будь готовий. Чи приготуйся. Будь приготовленим. А бабуська, як завжди, красава. А що це в неї таке? Чекай, чекай. Чотири крапочки якісь. У батяні п'ятірочка, ага. У сестрички три крапочки. У цього одна, дві. А, один, два, три, чотири, п'ять. Окей. Дядько, я? Це ж я? Ну, це не я, а хто це? Бла-бла-бла-бла-бла. Злука. Ага, вони мені щось пояснюють. Окей. Одиничка, це дядько і лук. Може це їм щось треба викидати, що? Бла-бла-бла-бла-бла. Там лук, тут якась качка чи щось типу того. Це я не розумію, що це. Бабуська якась. The glorious day of the lake is coming.
Великий день озера насувається. Пик. Маски, та? Ото там маски були. Ах, хер я знаю, коротше, пішли. Так, що це? Тут два ключі потрібно, окей. Це що? Так, стрілець. Фак, а як я знаю, я не пам'ятаю, як малюється стрілець, чесно. А, оце, мабуть, стрілець. Далі, що то ква-ква-ква-ква означало? Батько, це був бичарой. Оце, здається, бик, так? Чи оце, овен? Я не пам'ятаю, хто із них. Зараза. Так, оце ква-ква-ква. Що це таке? Що це таке? Да, ладно, сестра... Що сестра показувала? Таке... Це що б означало? Ладно, не близнюки, це скорпіон, це овен, та? Ау, блін. Чекай, треба знайти... Щас, секунд. Так, я знайшов таку, ну, поганеньку якось цю картинку, звісно, але я гадаю, піде. Так, оце він точно стрільця показував. Так, оце точно стрілець. Що це таке? Що це? Давай дивитися, що підходить для цього. Овен є? Ні. Телець? Ні. Близнюки? Точно ні. Рак? Ну, можливо, до речі, рак. Є ще лев, діва, терези, скорпіон, стрілець, козирог, водолій і риби. Бла-бла-бла-бла-бла. Що це він таке показує? Що це? Ну це, може, риби? Ну давай, двоєчка, можливо, риби або рак. Ти хто? Терези, ой, та-та-та-та-та, Терези, о, окей. Так, троєчка Терези, так, давай я поки не забув. Я тільки докумекав, поняв, ваги? Туди-сюди. Клас, ой, а як вони позначаються, чекай. Терези, а, ну... Терези, така, типу, омега буковка, чи що тут, є типу того? Ага, ось дечки. Так, це сестричка. Окей, Терези є. Ми знаємо точно один, ми знаємо точно п'ять і три. Далі, двоєчка, це буде або риби, або рак, мабуть. Правильно? Давай поставимо на риби його. Риби – це оце ось. Люль! А цей, а батько, чи цей не батько, а... Бабуська, а хто бабуська? А чекай, а хто бабуська? Лев! А, лев! Офігеть! Просто 10 з 10. Клас! Так, дістали ключик ми. А ніфіга собі, а тут скільки прихованих цих. Чуєш? Так, а може треба буде ще... іще щось розгадувати. Добре. Це золотий ключик, він підходить сюди, правильно? Угу. Тепер сірий ключик потрібно. Так, що це таке? Місячні фази. Ага. Йоп твою мать, ви що, знущаєтесь? Ви хочете, щоб я тут був просто знавцем в усьому? Давайте ще астрологи. Я астрологію не вивчав абсолютно. Це що, мені виставити потрібно? Ну давай виставимо. Вроді отак, таке темніше. Получилось? Так це ізі тоді. Я думав, мені треба на місяць дивитися. Клас, ізі. Так, тепер інше. Оп. Оп. Без проблем взагалі. Взагалі. Здається, отак.
Так, а тепер повня. Повня тільки чомусь червона. А що значить? А? Ого. Давай. Оп. Клас, це був просто секретик якийсь. Мені зібрати-то немає в що. Добре, ми капнули чимось. А, все? Дивина. Ключик це мені не допомогло знайти. Окей, ідемо далі. Тут ми ще навіть не ходили. Так, що це? Камінь червоного місяця. А, так все-таки я робив не дарма. Окей. Так, заходимо. А як називався? А, темрява називалось це. Прикольно, тут кожна чума поділена на якісь... типу параграфи знання, там астрономія, там ще щось, таке цікаво. Так, знову ці 1, 2, 3, 4, 5. Ага. Перемололи, клас, що тепер? У нас є тепер стружка, а камінь? І камінь можна. А тепер червона стружка. Все прекрасно. І що? Що нам це дає? Давай дивитись на картину. Сонце буде повернуто до темряви, і місяць в крові. Перед днем озера стане великим і величним днем. Для озера, мабуть. Коротше, не знаю. Все, та, місяць став червоним, коротше, цей день настав, наскільки є. Цей день просто настав. Дивимося, що це за хня. Це знову всі знаки зодіаку, так? Які, це риби так намальовані? А що мені робити треба? Може мені треба розфарбувати це? Та ні. Не виходить. Ладно, поки вийдемо. Можливо, нам чогось не вистачає. Так, забрали ракушку. Все? А ти не хочеш з ящика звалити, а, чувак? Не хоче з ящика звалити. Окей, як скажеш. Діло твоє. Бачу, так, кірка. Ага, тепер... синій камінчик. Нам його теж потрібно буде. І пліснява. Прикольно. Чи що це? Чи мох якийсь? Коротше. Я так розумію, це... Я так розумію, це фарби. Це точно мають бути фарби. Бо різнокольорове. Диви, в нас є вже червоне, в нас є коричневе. Ось в нас є синій і зелене. Нам ще біле потрібне. А де нам біле дістати? А може з ракушками, до речі, біле й дістанемо? Так. Все, крутяк. Що тепер? Давай малювати. Зелене хто? Що таке? А, ні, да. А навіщо мені ці фарби? Я думав, це оце треба помалювати. А, ми тут були. Нам сюди не треба. Окей, давай вернемося. Що я тут ще не зробив? Мені треба їх розфарбувати, чи що? Опа! Біле Терези. Що це може бути значить? Біле Терези. А я хрен запомню це. Синє – це близнюки. Терези – близнюки. Овен.
Терези, близнюки Овен. Фак, а це що тоді? Козирог, то козирог. Оце козирог. Терези, близнюки Овен, козирог. Скорпіон. Чи рак. Так, що нам це дає? Це ми, ой, далеко сильно повернулися. Я гадаю, це нам треба іти все-таки розфарбовувати їх, правильно? Так, Терези. Ніхірашечки. Близнюки. Овен. Цей козирог. Скорпіон. Так, я щось не второпаю. Тут теж нічого не клацається. Ну хорошо, я знаю, що це і що. Так само, 5, їх 5. І тут 5. А, можливо, треба виставити знову, а в якому порядку? А у якому порядку? Я, кажеться, второпав. Ні, я не второпав. Я второпав. Так. Ось воно що, нарешті, я тут кумекав, тут лазю. Так, ми кидали у вогнище, значить, оці, і воно нам показувало знаки зодіаку. Це треба виставити, мабуть, ще раз на годиннику на тому, щоб відкрити ще одну комірку. В мене була проблема, в якій послідовності це все робити. Я думав, отут воно, на цих намальовано. Ні, насправді, ось воно. Дивися, зелений, це перший. Потім синій, потім червоний, а їх можна, давай, зелений. Їх можна перемістити. Шкода, не можна. Ладно, зелений, синій, знизу починаємо, потім червоний, коричневий і білий в самому кінці. Зелений, синій, червоний, коричневий і білий. Зрозуміло. Ху, це було складно. Погнали. Так. Значить, зелений у нас іде бик, ну, овен. Потім іде близнюки. Овен, близнюки. Скорпіон. Козиріг. Овен, близнюки. Скорпіон, козиріг. Терези. Так, одиничка, овен. Овен. Далі були хто? Я забув. Овен. Іду подивлюсь. Я забув. Синій це хто? Близнюки. Так, двоєчка це близнюки. А як близнюки помічають? Це риби, оце мабуть близнюки. Чи що? Оце ж риби. А, оце риба, оце може близнюки? Оце, мабуть, близнюки. Так, близнюки, потім третій це був скорпіон. Емочка, буковка, та-та-та. Потім 4 був отут козиріг. Козиріг, оце здається, та? А п'ятірочка був Терези. Терези у нас що? Оце. Так, і з близнюками, значить, біда, мабуть, оце близнюки. Ні, а як близнюки помічаються? Так, близнюків я правильно помітив, щось я десь провафлив. Давай ще раз. Бичара. Два чувака. Значить, овен, близнюки. Овен, близнюки, 1-2. Давай так. Овен, це ж овен? Та має бути. Овен, близнюки, є. Потім третій був, та вроді скорпіон був. Ось третій пішов, скорпіон. Так, четвертий йде козиріг. П'ятий Терези. Четвертий козиріг.
А, так, з козирогом біда, звісно. Можливо, я його неправильно... Та-та-та, козиріг не той. А тут нема такого значочка, блін. А, ось він, мабуть. Ха, є. Фу, йолки-палки, капець. Ох, уже з цими знаками зодіака, бляха-муха. О, сіренький ключик, найс. Крутяк. Так, давай, давай. Відчиняємо. Шваркаємо. Так, що дає? Що дає? Ага, драбинку спустила. Йоханий бабай. І ще ключі нам потрібні. Нам потрібно ще два ключі. Так, що це таке? Ваги. Нам треба розмістити їх, так, якось, якимось макаром. А, ух ти, класно. Як же це офігенно. Так, сова. Ух ти, ага, дивись, я, щоб сова розмістилась, я ставлю на... Так, дарма я закрив цю херню. Давай подивимося ще раз. Це рак. Це рак, оказується. Так, ну і що? Давай, що це б могло значити? Щоб попасти на оцю фігню, я ставлю на... Це хто? На риби. Рак риби. Рак риби. Рак риби. Оце що це таке? От що це таке? А, фак, треба послідно... Так, нахрена я це шукаю? Йоб твою мать, що це таке? Виставити треба, так? Я таким, здається, в Gears 5 займався, чи де це ми таким займалися? А, це ми в цей займались, таким, в Hogwarts Legacy. Та-та-та-та-та-та, зараз. Ага, я сюди далі не можу. Я тут щось можу керувати? Ні, ніфіга. Опа! Опа! Щось накрутив! Давай далі складай, давай далі складай. Виглядає непогано. Ні-ні-ні, ну щось похоже на це, так, але... якось от так... Ну, майже. Іде. Добре, добре. Ого, як тебе, алло? Так, окей, давай. Ні, це щось занадто. Ага, я бачу, оці дві, це отут треба з'єднати їх, зараз, зараз, зараз. Чекай, як тебе? От так. Та, ти подивись, зараза, ну. Так. Ніфіга. Ніфіга. Трохи нижче треба. А тут виставляємо. Не так стоять. Улетіли просто, окей. А, ого. Так, тепер якось їх посунути треба. Я майже виставив. От так якось. От так і от так. Ху! Це що, всі треба, скільки їх там, 12 штук виставити чи що? Так, ну це щось схоже на воно. Оце щось схоже на воно. От так. І от так. Подлота. Зараз, зараз. Давай. Ну давай, я ж ось ж воно. Ну, виставив. А. Жесть. Давай красоту наводить. Ні-ні-ні. Ога, оце, мабуть, дві, це оці дві, так? Так. Давай по ним якось орієнтуватися. Мені треба їх звузити. Хрена вони звужаються. Чому вони не звужаються? Вони ніфіга не звужуються. Юханий бабай, хто це придумав? Це ж хтось робив?
Ну, хтось же ж малював це все діло. Бог ти мій. Врятуйте мене. Врятуйте мене хто-небудь. Ні, точно не так. Ага, можливо... Ага, ось воно. Отак. Отак. Так. Ні, багато. Отак. Є! О, це капець якийсь був. Так, а тут вже стоять на місцях, а я зараз тільки поламаю. А що таке? Що, в положення якесь правильно виставити, чи що? А я відки знаю, яке положення має бути. Я так розумію, тепер нам в поміч оті тіні, та? Послідовно треба буде їх виставити. А можна менше зробити? Фу, капець. Так, добре, давай, що там перше було? Перша сова. Має бути рак. Де ця качечка? Рак, стрілець. Рак, стрілець. От я не второпаю, що це. Рак, стрілець, козиріг, мабуть. Рак, стрілець, козиріг. Ні, рак, стрілець. Тепер пташечка потрібна. Рак, стрілець. Близнюки, козиріг. А я ж не знаю, як вони виглядають. Рак. Як рак виглядає? Ну, такий з клешнями, ну, я знаю. Рак в такій фігні. Це що таке? Оце що таке? Зюханий бабай. Так, окей, все трішки легше виявилося. Тут біля кожного сузір'я ще зірочки є. Ху, капець. Я думав, а нафіга нам оті тіні тоді? Можливо, можна було по тіням, до речі? Так, окей, давай одиничку шукати. Ось одиничка. Що це? Я тут бачу медузу. Давайте в гру в асоціації грати. Я бачу тут або медузу, або космічний корабель. Така літаюча тарілка, тільки трохи кінчена. От, я гадаю, нема такого знака зодіака, як космічний корабель, а? Як думаєте? Що це таке? Що це таке? Давай я зараз знайду, як він виглядає, що це таке взагалі. І співставимо із оцею тінню. Можливо, воно мені, ну, можна або по тіням, або по цим. Ану, давай, де ця сова довбуча? Так, це рак. Ану, це може бути раком? Оце, зараз перевіримо. Ніхерашечки, це не рак, я не знаю, навіщо оця мачмала. Я не второпаю, навіщо оця мачмала. Абсолютно. Скоріше всього, вона теж для годинника. І це для годинника. Добре, давай поки з цим розберемося. Давай. Одиничка. Я тут знайшов якусь дебільну мапу. Ну, таку кругленьку. Зараз подивимося. Зараз подивимося. Значить, оце... здається, це близнюки. Здається, це близнюки. Окей. Одиничка, близнюки. Давай двіючку знайдемо. Де двіючка? Одиничка – це близнюки. Ось одвіючка, юханий бабай, срака якась. Оце, здається, воно. Це стрілець. Ага, коняка. Бач коняка, типу, і лук тримає. Шесть. Близнюки, стрілець. Я буду тикати. Близнюки, стрілець. Оце близнюки, оце, здається, близнюки були, потім стрілець, оце, ой, не то,
стрілець. О, так вивчимо з вами, та, як... Ай, йоханий бабай, ось тут сузір'я намальовані. Песець! Окей, все, нормально. Так, значить, близнюки, стрілець. Пішли далі. Тепер трієчка потрібна. Це п'ятірочка. Та пофігу, давай, п'ятірочка, така стрілочка. Зараза така. А де воно? Нам та трієчка. Де трієчка? Я бачу, чи ти... Так, добре. Стрілка тут, значить, це що? Ну, це змахує... На вішалку змахує, та? Диви. Тримає, ну, штани ось сюди можна повісити, а сюди рубашечку. Добре. Значить, стрілочка, вішалка. Це 5-4, а 3... Стрілочка, вішалка. А 3 у нас... Ну, хай буде вилка. Так, стрілка, вішалка, вилка. Стрілка, вішалка, вилка. Це 5-4-3. Стрілка. Давай, ось ось, стрілка. Це скорпіон, як виявляється. Так, тікай. Стрілка. Далі, вішалка. Ось ось, це лев. Ага, лев – це вішалка. Ой, ні, це 4 має бути. Ага. От зараза така. Вішалка, вилка. Фу, це було копець якийсь. Це був копець якийсь. Давай ще, знаєш що? Давай ще все-таки зробимо цю фігню. Так, що тут? Ми виявили, що це рак. Потім іде качечка. Качечка. Оце рак. Оце стрілець. Давай, рак, стрілець. Я хочу попробувати. Один рак, рак. А як рак малюється? А, о, та. Рак. А, там же замалюється. Рак, потім стрілець. Так, далі йдем. Значить, олень. Де олень? Давай, олень. Де? Ага. О. Так, ну, оце мабуть, ну, типу козиріг, чи я не знаю, мабуть, козиріг. Ну, коротше, хвилька. Так, і потім іде, так, хвилька. Де пташечка? Хвилька, оце, мабуть, близнюки, так? Хвилька, потім отакі близнюки. Чекай, спочатку близнюки, а потім хвилька. Так, спочатку близнюки, потім хвилька, а потім овен. Близнюки, хвилька і овен. Давай глянемо. Близнюки. Та, оця фігня. Потім іде хвилька, ага. А потім іде овен. Ні, ніхера. Ну ладно, давай поміняємо місцями. Ні, теж ніхера. Дивно. А, не то, ось все. Теж не то. Блін, а нафіга тут оця штука? Ну, я ж правильно? Так, рак, потім качечка. Стрілець. Так, ну ось о, качечка. От потім іде що? Хто із них? Птичка? Ну, 3 або 4. Ну, та в принципі правильно. Ну, ми або оце, або та-та-та, ну, ці близнюки і оця фігня. Оця фігня точно ми правильно виставили. Дивно. Щось я таке не второпаю все-таки. Я ж правильно виставив? Ну, рак. Потім іде качечка. Де качечка? Так, стрілець. Рак, стрілець. А ну, ще раз провіримо. Один рак. Ну, чи що це? Ну, там, мабуть, рак. Потім стрілець іде. Потім у нас троєчка, оці близнючки, чи хто це, а потім іде оця закалючка, потім овен. Дивно. Ну, тут диви, тут ще дві штуки точно є. Ну, ладно. Що ми взяли? Ми дістали ключ. А нахрена він нам? Відкрити оці двері. Правильно?
Не-не. А, ключ треба взяти, ключ. Ще треба один. Все-таки оця херня. Я ж виставив правильно. Сюка. Ну. Ви новеньке вже показуєте. Та хоч би погукали, що ви тут новеньке. Окей. Окей, давай з одинички починай. Так, слон перший. Це ж слон? Це ж слон? Орел. Слон, орел. Сова. Так, слон, орел, сова, я забудуся. Я треба брати слон. Значить, овен, слон, слон, орел. Овен, близнюки. Рак. Овен, близнюки, рак. Ага, все, зрозуміло. Так, овен. Овен. Так, ти відійди. Друге, це були близнюки. Так, відійди. Третє, це був рак. Все, у нас ще четвертий і п'ятий лишився. Так, бабуська. Качечка. Так. No. А що це таке? А що це таке? Це, типу, олень має бути, чи що? Ну так. Так, добре, качечка. Хто в нас був качечка? Де качечка? О. Стрілець. І олень. Ну, оцей козиріг, чи що воно таке. Окей. Так, стрілець. І козиріг. Фу, тут капець надо. Так, а це що за комірочка? Я теж її хочу. А, в тій комірочці, мабуть, і знаходиться чорний куб. Точно. Точно. Приберіть ці фарби, блін, вони заважають, що срака. Ху, ну капець, ми прям витратили часу. Так. Що у нас тут? Там плаває тотем. Що, кинути фарбу? Зашибісь, і що? Підказку мені, будь ласка, алю. Алло. Дивина. Дивина. Ні, тут уже я все зробив. Тут я теж все зробив. І тут я мав все зробити. Ну та я все. А що означає ота ця? Я щось можливо... Та ні, я тут... А це мені показують... Ну, типу... Офігеть, як далеко треба було бігати, бляха-муха, ти прикинь? Мені простіше на телефоні знайти це все діло, типу водолій і таке інше. До речі, а чому водолій ніде не використовувався? Чим я бігав би сюди, блін, позначки шукав. Може оце щось... Оце нам якось потрібно? Може погасити їх потрібно? І ці смолоскипи там. Ну, оці. Та, точно, сова. Та ні, мені прям треба ото там сидіти і щось думати, що робити із оцим. Капець, я мабуть, я не знаю, я хвилин 7 шлявся тут, я не міг второпець, що я вогниками цими рухаю оцю херню. Дивись, це правий, диви. Це вниз, так? Так, о, нарешті, блін. Так, добре, давай. На 4, багато. Так, ще 2 ліворуч. Вниз. Тепер 3 ліворуч. І ще раз ліворуч. Блін, вона не протиснеться сюди. А, протиснулась, нормально. І ще раз. Все, зробили. І що?
Можливо, тепер до будиночку треба. Ми його по річці тягнули і ми його сюди притягнули. Ми тут на березі можемо. Та-та-та. Ого, ні хрена собі, воно здоровенне. Я зафоткаю. Офігенно виглядає. Так, добре. Що це за херня? Ми сову злякали. І тепер ми змогли знайти кості моєї матері. Срака. Так, їх треба кудись покласти? Давай, вибираємо. Я не втропую, чи це я роблю, чи це воно саме на водичці плаває. Ну, це фігня, ми, я так розумію, ми нею злякали просто сову. А кості матері треба... Ні, не сюди. Кості матері треба сюди. Та йо, випустіть мене, алю. Отут, мабуть, остання комірка, так? Ні. Сука. А куди їх покласти? Куди їх покласти треба? На могилку. На могилку. Повернути на могилку. Спалить? Ні, не спалить. Не спалить. Так, окей, а куди? На самий початок, може, звернуся. Боже ти мій! Я вже все почав клацати, бо я вже не знав, що з ними робити. А ми їх перемололи! Магічний порошок. Жесть! Так, а що нам тепер з ними за... Ми в полум'я кидали ці. Пішли, попробуємо кинуть у полум'я. Це капець. Оце, і це, мабуть, найдовша чума, яку я проходив колись. Я просто не второпаю, що мені робити. Та! Фух, нарешті! Охренеть! Мамку спалили! Це замість мене все-таки маму принесли в жертву. Її спалили на кострищі. Це просто жах якийсь. Дурдом. Ну, куб забрали і добре. Все, валим. Оце страсті. Все. Вибираємо. Поїхали. Ну це все в нас. Більш нічого не лишилося. Я так розумію, місяць це останній. Ну, хіба що отут там будиночок надиви там вдалі якийсь. Тепер сам куб.